Добрий день, шановні глядачі ресурсу Українського кризового медіа-центру. Мене звати Ігор Стамбол. Ми сьогодні починаємо серію розмов, які будуть стосуватися книг під відповідною назвою «Навколо книги». Але, звичайно, ми розуміємо, що це не лише навколо однієї книги, це навколо багатьох книг, різних проблем, пов'язаних із книгами, книговиданням і читанням. А також, звичайно, ми будемо розмовляти із авторами, із нашими живими письменниками, дослідниками і творцями книг. І ми плануємо такі розмови проводити щотижня, якщо нам не будуть заважати ті умови, які склалися в Україні сьогодні. І хочеться вірити, що це буде гарна традиція такого розвитку сучасної української культури, усього, що пов'язане із книгодруком, із українським словом. І таким чином ми будемо якоюсь мірою також чинити опір тому супротивнику, який на сьогодні хоче насамперед знищити нашу ідентичність. А наша ідентичність українська довгий час виражається насамперед у захисті власної мови, власної літератури. І от ми зараз, створюючи в тому числі і такий продукт, який буде стосуватися книг, намагатимемось чинити опір. Отож, про книги, звичайно, ми будемо розмовляти із авторами. Але перед тим хотілося б сказати ще про те, що в Україні на сьогодні є велика дискусія про те, що таке книга, наскільки потрібно читати книги, і всі, звичайно, на це питання дають відповідь «так, читати потрібно, необхідно», але в кінцевому рахунку, коли проходять певні опитування того, скільки українці прочитали книг за рік, то там статистика доволі сумна. І це якраз якоюсь мірою проблема, з іншого боку, це та тенденція, яка склалася в 21 столітті, і пов'язана вона з тим, що, на жаль, напевно, книга не є єдиним носієм інформації на сьогодні. І люди, звичайно, читають дуже багато з інших ресурсів, тому вони читають. Але от так взяти свідомо книгу, прочитати від початку до кінця, це, на жаль, в нашому суспільстві можна рахувати рідкістю. І водночас ми маємо розуміти, що саме читання книг – це така основа формування, напевно, певних поглядів на життя. І тому книга – це як такий певний політ, це певний похід з отим модератором, режисером, яким виступає автор. Якщо це художня книга, це, звичайно, ще й розвиток фантазії. Якщо це книга наукова, то це теж певна така режисура, яку ми спостерігаємо на сторінках. І сьогодні я радий представити нашим глядачам письменницю Ірину Грабовську, і яка до нас прийшла із книгою, але ми, звичайно, будемо обговорювати з неї не лише одну книгу, а і той перелік уже літератури, який вона, чи доробок, який вона видала. І також будемо говорити про все, що стосується письменництва в сучасній Україні. Пані Ірино, добрий день. Добрий день. Одразу так, щоб ми, поки ми от вийшли з, чи точніше, зайшли в приміщення з морозу, так, щоб ми, щоб нам стало тепліше, то давайте подумаємо над таким питанням, і ви поділіться своїми враженнями про те, що таке бути письменницею в сучасній Україні, і наскільки важко чи легко працювати із текстами сьогодні в умовах війни. Я зі свого досвіду і з досвіду моїх колег можу сказати, що працювати з текстами в умовах війни насправді доволі складно. Я знаю людей, які припинили писати взагалі, і людей, які припинили читати. Тобто це були люди, які читали дуже багато літератури, дуже багато книжок за рік, але з
з початком повномасштабного вторгнення вони припинили читати. От, тому що психологічно це, звісно, дуже впливає. Щодо мене, певні, мабуть, півтора місяці я справді не могла ні читати, ні писати. Але потім, коли я побачила, скільки людей в моїй галузі буквально під обстрілами виконують свою роботу, тобто це були і типографії, і редактори, і цілі відділи, які евакуювалися або працювали з підвалів, бо я працюю переважно з видавцями з Харкова, і Харків – це величезний поліграфічний і видавничий центр в Україні, то я зрозуміла, що будь-що ми маємо виконувати свою роботу, ми маємо писати, ми маємо видавати. І насправді от та книжка, яка вийде в мене буквально там через тиждень у видавництві «Виват» харківському, це «Зірки і кіски», перший том фентезі-трилогії, то вона, я насправді не сподівалася, що вона вийде, і що вона вийде навіть цього року. От, тому для мене це велика честь працювати з такими людьми і бачити, як вони попри все, попри всі негаразди, попри те, що команда розкидана по різних країнах, навіть не те, що містах, що вони продовжують працювати. Тому як я можу не дописати другу книжку? Я якраз її писала, якраз десь на 60% зупинилася. Але потім я взяла себе в руки і продовжила. Тому що ворог хоче нас знищити і в першу чергу і фізично, і морально, і культурно. І ми не маємо цього дозволяти йому. Так, тобто ми знову ж таки протиставляємо власну працю. Так, протиставляємо от і ворогові, і тому, що от він хоче нам заподіяти. А наскільки впливає на вас от саме та ситуація, яка складається, наприклад, світло, тривоги, і от те, що так, ми можемо сказати потім згодом, що ми там, ну, будемо сподіватися, так, ми переможно пройшли цей шлях, ми витримали все, але от оце повсякдення, наскільки воно впливає з одного боку на вас як авторку, з іншого боку, можливо, на тексти? Ну, знаєте, насправді, коли почали відключати світло, я почала більше писати, тому що немає інтернету, нічого тебе не відволікає, ти просто береш і пишеш. От, насправді, я ще хотіла сказати про те, наскільки важливо взагалі пам'ятати, що багато людей жили з цією війною 8 років, а не 8 місяців. Тобто багато людей не помічали її, можливо, там хтось навіть і не думав про це, але такі люди, я просто сама родом з Донбасу, і я з Донецької області, з окупованої її частини, і тому для мене війна почалася навіть не 9 місяців тому, а вона почалася 8 років тому. І насправді цей час нас, от, тих, хто дуже прискіпло осте вже за всім, що відбувається, він трохи закалив. І так, я багато просто читала про інші війни, так, я знала, як Росія воює, я знала про Грозний, я читала інші книжки, там, де не було Росії, там, але були такі трагедії величезні людські, як, наприклад, облога Сараєва. Тобто я багато могла підготуватися до того, що могло би статися. Але насправді кожна війна унікальна, і ти ніколи не можеш підготуватися до того, як воно буде відчуватися, коли це станеться з тобою. І тому я не можу сказати, що мене дуже сильно пригнічує або дуже сильно якось впливає на мене в негативному плані відключення світла там, чи ще щось таке, тому що я була до цього морально готова. Я знала, що наш ворог не зупиниться, я просто собі складала певні такі, ну, тобто, як і плани, як я буду поводитися, якщо те або це, або там ще щось. От, звісно, величезна трагедія в тому, що гинуть люди, це в першу чергу. От, тому я не думаю, що ми маємо дуже казати про те, що на нас щось так впливає, тому що величезна кількість наших співвітчизників зараз знаходяться у неспівставно гірших умовах. І тому так, впливають тривоги, неприємно і страшно, і доводиться ховатися. Але це насправді не так погано, як могло би бути, як є з іншими людьми. Тому тримаємося. Так, погоджуюся з вами. Ми тримаємось, і нам, в принципі, нічого не залишається. Так, тримаємось і боремось. І
створюємо. Ну і ви так уже як згадали, що дійсно в нас війна триває довгий час, і напевно тут, хоча треба трошки і заперечити, що для багатьох людей саме оцей момент, так саме лютий 22-го року став отим таким переломним моментом, для інших це 14-й рік. Для когось, наприклад, там 2004, так, тобто українці якимись такими декадами поступово підходять до власної ідентичності. Але менше з тим, у вас є в доробку іще книга, про яку ми, звичайно, маємо сьогодні згадати. Це «Оборона Луганського аеропорту», книга, яка вийшла в 2018 році. Тут одразу ще запитаю, чому ви до неї долучилися під псевдонімом? Ну і от також, наскільки отак ретроспективно ви оцінюєте цю книгу, чи вона виконала свою місію, покладену вочевидь на неї, чи ні, чи ще має виконати? Ну, насправді, у «Вогняному кільці оборона Луганського аеропорту», так повна назва нашої книги, на жаль, я її сьогодні з собою не маю. Ця книга була першою документальною хронікою, яку написали про події, операції, військові війни в Україні, російсько-української війни, яка почалася в 2014 році. І це якраз охоплює початок її, тобто події там розгортаються буквально з лютого 2014 року і до середині вересня 2014 року, коли наші війська вийшли з Луганського аеропорту 31 серпня, але там ще лишалися люди, лишалися певні події, які треба було описати. Тому у нас до середини, грубо кажучи, до середини вересня 2014 року охоплює наша книга. І там для неї це зібрала луганські волонтери, які потім приїхали до Львова і створили благодійний фонд. Це Анастасія Глотова і Сергій Глотов. І вони шукали волонтерів, які допоможуть їм охопити і обробити величезний пласт інформації, яку вони зібрали. Тобто Сергій Глотов їздив по передовій, він збирав дані у людей, які там були, тобто у військових. Там були інтерв'ю від волонтерів, були інтерв'ю від місцевих мешканців, від міліціонерів тоді ще, від величезної кількості людей, які були так чи інакше дотичні до оборони Луганського літовища. І на той момент там не було жодного журналіста на території, тому що вони працювали майже в повному оточенні. Тому пласт інформації був зібраний величезний. Там було більше 120 інтерв'ю. І я долучилася як редакторка інтерв'ю. Тобто мені просто хотілося зробити щось в галузі, яку я вмію. А я вмію оброблювати тексти, працювати з текстами. Власне, коли я побачила такий заклик, я, звісно, приєдналася. Ну і потім ми так трохи подружилися з Настею Глотовою. І коли ми почали з нею працювати, вона мене запросила як співавторку, тому що їй було важко самі це написати. Тобто ми опрацьовували тексти, давали там підводки. Тобто фактично ми написали половину цієї книги, а половина цієї книги є вирізками з інтерв'ю людей, які подаються прямою мовою. Через те... насправді ми не очікували, що це буде якийсь величезний успіх. Нам головне було написати цю книгу для тих, хто це пережив, і щоб вони мали якусь згадку про ці події. Тому що я от в одному інтерв'ю, я пам'ятаю, це був боєць 80-ї бригади, і він писав про те, що коли ми там сиділи і бахкало так, що просто там вуха закладало, і це було схоже справді на голівудський блокбастер, то я думав, що про це писатимуть в книжках. От, власне, ми з такою саме підійшли мотивацією для того, щоб написати цю книгу. І коли ми її надіслали у видавництво, ми навіть хотіли її друкувати за власний кошт, назбирати гроші і за це надрукувати цю книгу, там, скільки екземплярів вийшло б, стільки надрукували. Але видавництво одразу проявило інтерес до цього і фоліо. І вони взялися її випускати вже як власну книгу, тобто ми заключили з ними договір. Ну і, власне, ми не сподівалися, але за 2018 рік ця книга стала першою у їхньому списку бестселерів. Тобто було випущено, здається, 17 тисяч екземплярів. Це величезний тираж як для української книги зараз, тому що так
середній тираж починається від 1000 до там 5. От, щось в цьому діапазоні. От, тому ми не сподівалися, якщо чесно, на такий фурор. Але книжка була дуже важлива, не тільки виявилася, не тільки важлива для нас, вона виявилася важлива для величезної кількості людей, які хотіли прочитати, які хотіли доторкнутися до цієї історії, тому що ми в першу чергу спиралися на факти, і ми в першу чергу спиралися на дані тих, хто це, власне, пережив. Так, ну насправді можна рахувати, я думаю, вашу книгу усноісторичним проєктом. Так, я хотіла ще додати про псевдонім. У мене батьки на той момент були на окупованій території, тому в мене був старий мій псевдонім, і тому я вирішила під ним писати. І все. Так, тому я в книзі Анастасія Воронова. Так, добре. Ну тут ще можна запитати вас, чому саме так ви назвалися? Це дуже стара історія, так що я не думаю, що вона надто цікава. Ви можете поділитися, тому що я задумав якраз таке питання, яке у вас ставлення до ворон. Але я люблю ворон. Чудово, так. Отож, можна рахувати вашу книгу, та, яка стосується аеропорту, усноісторичним проєктом. Це якраз те, що дуже потрібне, знакове, необхідне в часи війни, тому що є свідчення, так, свідчення очевидців, і як нам показує вже зараз сучасна війна, і от останні вже навіть майже десятиліття, що незважаючи на те, що є безліч варіантів для запису інформації, все одно свідчення людини, от воно є надважливим, тому що ну, журналіст він не завжди може потрапити так в якесь там гаряче місце, чи людина з камерою, так, чи може щось не працювати, відповідно, свідчення. І це так повелося вже дійсно, от ми згадуємо війну досить багато, і всі війни, які відбувалися, і це зазвичай так і велося, зокрема, дослідниками, що необхідно документувати і записувати. От. Але іще ось наскільки, ще раз вас запитаю, наскільки ретроспективно ви дивитесь на цю книгу в тому контексті, що зараз новий виток, так, він значно гарячіший, значно особливо для киян, наприклад, значно страшніший. А наскільки ця книга, можливо, мала донести якийсь певний меседж до от сучасного суспільства і донесла або ні? Як ви вважаєте? Ну, ви знаєте, по тому суспільному резонансу, по тому інтересу, який люди проявляли до цієї книги, то я думаю, що своєї цілі вона досягла. Дуже велика кількість людей, які не мали до того військових книжок або ветеранської прози, яка в нас з 2014 року почала стрімко розвиватися, дуже багато виходило книжок. Ця книга була більш публіцистичного типу такого, тобто люди могли почитати там не власне чиїсь спогади, там, чи художню видумку, там, чи ще щось, а просто сухий виклад інформації, як що відбувалося. От. Тому я думаю, що багато людей так легше сприйняли інформацію, і вони її отримали. Ретроспективно, я думаю, що буде, що на той момент це була дуже добра робота. Я нею пишаюся, всіма нашими співавторами. У нас 5 людей працювали і над цією книгою. Один з них безпосередньо учасник цих подій. Ну, власне, Глотове теж учасники, тому що вони починали у Луганську і потім були змушені виїхати. От, і я думаю, що зараз, звісно, буде ще більше таких робіт. Тобто більше хронік, більше усно-історичних, як ви кажете, проєктів. І це дуже важливо, тому що ми маємо мати тобто ми зараз переживаємо величезну національну трагедію, ми переживаємо величезні потрясіння, і ця війна взагалі не мала би бути у Європі особливо, не мала би бути у 21 столітті, бо вона цілком виглядає як середньовічна насправді. От. Але, власне, вона сталася не з нашої вини, і ми маємо просто задокументувати те, що відбувається, для того, щоб люди, навіть не обов'язково наступні покоління українців, а просто люди з інших країн, вони могли доторкнутися до цього, вони могли зрозуміти, і вони могли знати і підготуватися до того, ну, як взагалі може поводитися Росія і російський народ. Тобто, тому що дуже багато людей і на Заході, і там, ну, особливо так на Заході, я не можу казати за Китай, наприклад, от, вони вважали Росію
загадковою, Росію якусь, ну там, можливо, дикою, але вони вважали їх європейцями, вважали їх такими, як вони самі є. Ну, я сподіваюся, зараз вже всі бачать насправді, які вони. Тобто, тому ми маємо це документувати, показати світу, ми маємо перекладати наші книжки іноземними мовами, щоб якомога більше людей знали, з ким вони мають справу, і мали повну інформацію для того, щоб вирішувати, чи мати справи з такими людьми, чи ні. От і все. Так, погоджуюся, звичайно, з вами. Я нагадаю нашим глядачам, що у нас сьогодні розмова навколо книги з письменницею Іриною Грабовською. Якщо в кого є запитання, я певен, що їх має бути дуже багато, але прошу їх вписати в чаті в Фейсбуці, наприклад, або там, де є стрім в Ютубі, і нам їх донесуть, ми зможемо їх також обговорити, пані Ірина також відповість, тому що в мене питань, звичайно, багато, але було б дуже цікаво, якби от саме глядачі, і я так думаю, що і ваші читачі також мають до вас досить багато питань. Ну, хочу сказати, що ви майже підводите до наступного питання в кожній відповіді. І, та я не знала ваше наступне питання. Так, так, якраз в цьому і загадка, так, що я питання наперед не повідомляв. Чесно кажучи, я рахую, що це не є правильним, тому що та спонтанність, яка виникає в розмові, напевно, вона має цінність дуже велику порівняно із тим, коли це якась награність. Але питання вже більше до того жанру, який ви активно популяризуєте в Україні, хоча він, напевно, там більш-менш присутній в Україні, водночас в світі доволі є популярним, так, стімпанк. І тут трошки поділюся, напевно, власними враженнями про цей жанр. Як історик професійний, я дивлюся на цей жанр, можливо, як на якусь таку певну чи то алюзію, чи то певний жаль за 19 століттям, який виникає в людей освічених, зазвичай тільки знають, що відбувалося в 19 столітті. Так, оцей період великих відкриттів, період, коли ідеї переважали над, можливо, навіть там почуттями і бажаннями людей, коли люди готові були йти і на жертви заради прогресу, і на те, щоб дійсно там щось створювати, робити відкриття. І це період пару, так, який, ну, і вугілля з якогось боку, і це метал, це індустрія, це, з іншого боку, вінтаж, так, це романтика 19 століття. І тому до вас, звичайно, питання, чому ви взялися за саме такий жанр, і в чому, на вашу думку, секрет його успіху? Так, в нас в Україні присутній жанр стімпанку. Це фантастичне допущення, тобто це частина фантастики, як піджанр фантастики, який оперує от, власне, антуражем 19 століття, епохи пари, епохи відкриттів, науково, в тому числі, і промислової революції. От, ви просто так добре описали 19 століття, що мені навіть тут немає що додати. Просто його теж обожнюю, насправді. Так, так. І тому ви можете уявити, що це за жанр. Тобто, насправді це дуже візуальна культура, і він більше присутній не в літературі, а більше присутній в фільмах, наприклад, в там, тобто, різних конвентах, там, де збираються люди, які вдягаються, вбираються в такі костюми. Справді це трохи ностальгія за 19 століттям, за тими подіями, які тоді були, там, відкриттями, духом, епохою. В нас є кілька авторів, які пишуть, це і Петро Яценко, це і Ігор Селівра. От, ну і, власне, я теж, моя дилогія Леобург вийшла саме в цьому жанрі. Власне, я пишу не тільки стімпанк, я пишу так і інші фантастичні, в інших фантастичних жанрах, я пишу епічне фентезі в тому числі. Але стімпанк милий моєму серцю саме через те, що він дуже красивий. Тобто, коли ти уявляєш стімпанк світ, а в мене саме дія відбувається в паралельному вимірі, там, де повністю схожа епоха на 19 століття,
в місті дослідників, науковців і інженерів, вигаданому Леобурзі. От, тому я його дуже люблю, і я сподіваюся, що будуть з'являтися нові книжки в цьому жанрі, тому що він того вартий. Як я завжди кажу, в українській фантастиці, в жанровій, тобто взагалі в жанровій книзі в Україні всього мало. Так що, якщо молоді автори якісь задумуються, чи писати їм стімпанк, звісно, писати. Чудово. Я думаю, що пані Ірина ще теж належить до когорти молодих авторок, тому так ви можете закликати, звичайно, і однолітків, які, ну, насправді, можу точно сказати, що дуже багато людей до останнього сумніваються, чи можуть вони реалізувати це завдання, чи не можуть. Краще, звичайно, реалізовувати, так, тому що в тому числі і наші сучасні умови нас мали б до того підштовхувати, тому що коли як не зараз. Про ваші книжки, зокрема, от уже згаданий Леобург, ну, одразу питання тут, наскільки це якось корелюється зі Львовом, наскільки місто Лева і ваша ідея пов'язані, чи ні? Насправді, зі Львовом корелюється тільки тим, що я дуже люблю Львів. І тому, коли я бувала у Львові, Леобург – це збірний образ переважно українських міст, переважно міст, які, в яких є збереглася архітектура 19 століття, це, ну, і не тільки українських. Тобто в ньому архітектура дуже схожа на... По-перше, там є кілька кварталів. Там є мусульманський квартал, єврейський квартал, є там квартал, де жили місцеві більше люди. Тобто він знаходиться, якщо так ми уявляємо, паралельний світ накладений на Україну, то він знаходиться десь приблизно на кордоні Київської і Житомирської області. Там у тому вимірі пролягає нейтральна зона між двома частинами Українського королівства. От. І, власне, в цьому місті архітектура більше схожа на 19 століття і на архітектуру Вінниці, Відня. Тобто вона така ажурна, вона світла, вона стрімить угору, от, ніж на архітектуру Львова, тому що у Львові переважно це ренесансна і середньовічна архітектура. Вона темніша, і там камінь темніший, ніж в Леобурзі. От, але назва, ну, можливо, там десь на підсвідомості зіграло те, що я дуже справді люблю Львів, я там дуже багато бувала разів, і тому я думаю, що якось пов'язана. Так, і інша назва, яка теж мене одразу так зацікавила, це «Українське королівство». Взагалі, треба сказати, що, ну, наскільки я розуміюся на фентезі, то часто автори взагалі от цей задум починають із мапи. Так? Тобто формують мапу того світу, який вони далі будують, десь ділючи місію із Богом, так, створюючи свій окремий світ. І у вас мапа, наскільки я знаю, це сучасної чи взагалі європейська, так, тобто це фізична мапа Європи, яку ви... Так, в книзі є там, на задньому фразаці. Так, ви, напевно, можете і показати, я не знаю, наскільки нас захопить камера, але так. Мапи малювала теж інша українська письменниця Ярина Катурош. Отака у нас мапа є. Так, передаємо вітання Ярині. Теж, вона теж має фентезі, так, і я сам особисто з нею кілька разів у книжкових проєктах співпрацював. От, то вона вже у нас, напевно, війде в історію нашої літератури, так, як та авторка, яка допомагає іншим авторам реалізувати власні фентезійні задуми. І ось королівство українське і ваш поділ Європи. Розкажіть, будь ласка, про це. Тобто, що ви залишили, що ви змінили, і якщо ми вже згадували так звану РФ, то яке її місце на вашій мапі? Російська імперія, звісно, там присутня, на жаль. Власне, в цьому світі, як і в 19 столітті, відбуваються величезні битви і такий клінч між імперіями європейськими, власне, між Австро-Боснійською імперією, Британською імперією, Російською імперією. Чому Австро-Боснійська? Я завжди кажу, краще не питайте, тому що це буде лекція на 2 години. От. Ну, тобто, перш ніж я поділяла всі країни, я придумала, чому саме так, як так сталося, тобто в мене була там точка біфуркації, від якої я переписувала європейську історію. От. І через те
Власне, в мене і виникнуло Українське королівство. Одна частина якого формально незалежна, вона має виборного короля за принципом, як було у Речі Посполитій. Вона має власного коронного гетьмана, а друга частина наразі є окупованою Російською імперією, яка за Палермським мирним договором мала би після Другої середземноморської війни, вона мала би його віддати, тобто піти з цих територій, але вона, звісно, нічого не віддає. От, тому в другій частині дилогії Лабург, в останній війні імперій, відбувається, власне, війна імперій, і в якій бере активну участь Українське королівство і місто винахідників Лабург. Там відбуваються події, які, власне, читачі можуть доволі легко считати, тому що вони їм будуть знайомі. От. Я почала писати першу книгу, я написала доволі давно, ще до війни, тобто в 2012 році, потім я її просто переписала і відредагувала. Друга частина я писала вже після початку війни, я писала її дуже довго, 4 роки, тому що емоційно вона була для мене дуже складна. Власне, мені треба було опрацювати матеріал нашої війни, яка відбувалася в нас, і опрацювати величезний ще історичний матеріал, який я запозичувала з інших країн, з історії інших війн. От, тому, власне, так і сталося. Ну, що сталося далі з Українським королівством, я вам не скажу, бо це спойлер. Так, ми, звичайно, сподівалися, але тоді я вас запитаю про точку біфуркації, яку ви заклали в книзі, тому що, звичайно, тут можна в історії України дуже багато моментів вигадувати. Якщо брати саме от історію України або історію світу, то ви тут знову ж таки з якого моменту виводите вашу розповідь? Ну, десь приблизно з 1804 року. Я просто не буду зараз вкладатися саме в те, як я спотворювала історію, тобто як я її переписувала, як я виводила саме такий світ, який існує в Леобурзі. Тому що це світ паралельний, там трохи по-інакшому розвивалися всі процеси, там інше навіть літочислення. Тобто мені зараз буде важко доволі стисло це розказати. Це краще почитати, і потім, якщо у когось будуть питання, то вони можуть мені їх адресувати. Ну так, але ви можете принаймні сказати, чому ви взяли саме от той період і чому там, значить, зміна. Я просто поясню, чому. Тому що якщо б ми зараз задумували, от прямо зараз, так, якийсь новий сюжет, то могли б брати десь там від часів Хмельницького навіть закладати зміни про те, що можна було б, що не сталося і тому подібне. Ну от я можу сказати, що є така книга, ну взагалі трилогія «Літопис Сірого ордену» Павла Дерев'янка, от, і в нього якраз йдеться там зміни відбуваються від часів Хмельницького. Ну, там взагалі, в принципі, козаччина, часи козаччини, але теж світ не паралельний, а світ український, тобто звичайна історія, але вона трохи змінена. От в нього Росії, до речі, нема. Так. Але для мене було занадто далеко брати часи Хмельниччини, щоб потім якось змінювати. Тобто мені легше було змінити від початку, там, скажімо, 19 століття. Мені так просто було зручніше. От, тому що менше треба було... Тобто в мене були інші війни. В мене не було Першої світової війни, там, наприклад, там, Другої світової війни. В мене були локальні війни між імперіями. Імперії зберігалися, імперії там по-інакшому розвивалися, інакші процеси на них впливали, інакші технології, тобто парові технології лишилися. Там присутня електрика, але вона не отримала того розвитку, який вона отримала в нашому світі. От, власне, тому мені задовго було би переписувати історію, як деміургині цього світу. Так, і у нас вже звучить слово «імперія» дуже багато разів. Складне явище, насправді. Особисто мені видається, що після цієї війни, яка якоюсь мірою є, можливо, однією з останніх, будемо сподіватися, постколоніальних воєн, і саме оця так звана Російська Федерація, як одна з останніх імперій, можливо, розпадеться, і тоді світ буде жити щасливо, так, в уже деколонізованому світі. Водночас явище імперій дуже складне, і вочевидь, знову ж таки, після цієї війни ми мали б до нього трошки інакше ставитись, вочевидь, засуджуючи дуже сильно, так само, як засуджується, наприклад, там геноцид явище, так, або явище там фашизму, ксенофобії і тому подібне. Так само варто було б, як на мене, ставитись і до теми колоніалізму, відповідно, от імперії.
Наскільки ви ставитесь до цього явища позитивно, об'єктивно? А і у вас так є і назва така «Остання війна імперій». Відповідно, імперії мають зникнути чи вони мають існувати? Ні, імперії не мають існувати, це абсолютно явище, яке застаріло. Я хотіла сказати, що в мене в книзі насправді немає жодного сантименту до імперій. От є багато творів, в яких є така ностальгія, наприклад, за Австро-Угорщиною, за цисарем, за цими часами, от, красивими філіжанки кави, гарні прийоми, сукні. В мене немає такого в книзі, тому що я вважаю, що імперії мають відійти у минуле. Я вважаю, що імперії мають відмовлятися від свого колоніальних запитів своїх і перевиховувати власне населення, яке має в першу чергу думати про себе і про свій добробут, а не про те, як загарбати і вижати в когось ресурси. От. Тому, власне, я би сказала, що я не можу сказати, що моя книга антиколоніальна, хоча я, мабуть, певно можу сказати, тому що, власне, друга частина якраз про те, як імперії, власне, самі себе гублять у своїх війнах, тому що імперія не може розвиватися без війни, це обов'язковий елемент її розвитку. От, тому, власне, в цьому світі, в місті Леобург, це типова була демократія, тобто демократичний світ, там були вибори і все таке, але останнім часом його рада засновників, вона почала, особливо там один з них був серед батьків-засновників Леобурга, він перебирає владу на себе і починає такі вводити авторитарні прояви, тобто в них вводиться закон про остракізм, коли виганяються всі, хто йому не подобається, буквально там через рішення якогось суду ручного. От. І, власне, через це волелюбний народ, а в Леобург населений різними людьми, абсолютно з різних країн, які шукали собі притулку. Власне, перша частина називається «Остання обитель бунтарства». От. Це були люди, яким було дуже тісно в імперіях. От. Здавалося б, імперія величезна, але людина відчуває, що вона не має можливості розвитку в тні, не має вільно проявляти себе і робити якісь винаходи, щоб не служити цілям імперії. От, тому вони втікали в Леобург, і він був таким технічним і науковим осередком для всього того вільного світу. От, і продавав, власне, технології, ідеї та винаходи. От. Добре, і ви казали, що Леобург розміщений ще раз де? Ну, десь в районі між Київською і Житомирською областю. Ага, тобто це таке уявний центр, так, який ми сьогодні можемо шукати вже в сучасному світі. Так, чудово. Ну, і ще таке питання, яке теж назріло, напевно, в контексті того, що 19 століття, так, яке закладається в основу жанру. Для нас, українців, я маю на увазі, звичайно, через призму західного кінематографу, літератури, 19 століття дуже часто сприймається як саме ось західне 19 століття з його особливостями. Ви згадали про Австрійську імперію, але там ще Вікторіанська Англія на це все дуже сильно вплинула. І є, вочевидь, принаймні хочеться думати, що в контексті побутує розуміння українського 19 століття. Наскільки воно у вас відображено в тексті, чи ви все ж таки орієнтувалися на західну ту культурну традицію? Ну, по-перше, так, стімпанк – це першу чергу Вікторіанська Англія, звісно. От, це він, я думаю, що він взагалі зародився як пародія на кіберпанк свого часу, але, власне, перші навіть твори – це, звісно, був Лондон вікторіанської доби. В мене, я не можу сказати, що в мене дуже багато саме духу такого вікторіанського там, тому що, власне, ну, я не вихована в цій традиції, тобто я не читала величезну кількість вікторіанських якихось романів для того, щоб, ну, в принципі, я не жила у Великій Британії для того, щоб мати великий такий сентимент до цього. Так, в мене, я не можу сказати, що я дуже сильно спиралася на українське 19 століття, радше я спиралася на період між цей національно-визвольних змагань, які відбувалися між 17-21 роком. От, там є певні елементи запозичені, там є певні постаті, які мають своїх прототипів, умовно кажучи. От, тому
я більше спиралася на початок 20 століття, ніж на 19-те. Тобто на велике 19 століття, так, із вкрапленнями саме української історії. І тут теж можу вас запитати, коли для вас прийшло усвідомлення визвольних змагань, от взагалі, тому що, як на мене, десь із творами Василя Шкляра, який зайшов в літературу з відомим «Чорним вороном», і деякими текстами вже істориків, так, які популяризували саме ідею та й взагалі явище Української революції початку ХХ століття, ми взагалі заговорили про це, тому що до того було чути про громадянську війну. Так, громадянську війну, на яку нам ще з Києва так також вказував Ленін. От, але десь отак приблизно дуже з 2010 року, так, ми можемо казати в Україні про цілковите розуміння уже, що була українська революція програна, ну і тому подібне. Зараз ми вже дуже чітко це все усвідомлюємо. Як до вас прийшло це явище? Ви знаєте, я от зараз згадала, власне, з чого почався мій інтерес до етапу цього, тобто з, там, з, ну, умовно кажучи, навіть не з 19-го, з 14-го року по 21-й рік. І це коли я була в 11-му класі, вперше я потрапила до Львова, і нас відвели на меморіал загиблим воякам УГА, тобто Української Галицької армії. І от нам, коли там розповідали, я ходила, читала, там великий такий меморіал, я ходила, читала надписи, які там були, і там була ці «Вам дзвони не грали», «Коли ви вмирали, вам дзвони не грали», тобто там була стрілецька пісня написана на цьому меморіалі. І мене це, ну, якось так дуже атмосферно потрясло, що мені захотілося дізнатися про це більше. Тобто мій інтерес до УНР, ЗУНР і всієї цієї історії, він почався з того, що мені почала цікавити саме Українська Галицька армія. У мене досі є ідея, що колись я напишу саме про Українську Галицьку армію, у мене дід просто з Львівщини. От, і мені дуже цікавий це був регіон. І я почала скуповувати книжки. У мене вдома насправді дуже багато книжок, які вже ніде не знайдеш про Галицьку армію. Я почала читати про УНР. Потім я читала, виходили в нашому форматі спомини Скоропадського. Потім я ще читала. Тобто багато різних біографій, багато різних матеріалів таких. І от якось у мене ніколи не було ідеї в голові про громадянську війну. Тобто це той наратив, можливо, який насаджувала Росія, або те, що в нас проговорювалося там до 2010 року. І в мене завжди було якось, тому що я, мабуть, зайшла з західного боку української історії, от, тому в мене так ніколи такого не було. Так, розумію. І також можна сказати, що дуже багато проблем в Україні, особливо в контексті ментальності, це, можливо, пов'язано з тим, що українці дуже часто сиділи просто на власних територіях і не хотіли виходити. Тобто уже навіть ваш приклад з тим, що ви потрапили до Львова, так, він посприяв тому, що ви замислились. Так? І дуже часто, тобто навіть не просто подорожі, я вже не кажу там кудись далі, там, в ту саму Британію, так, а подорожі навіть по Україні, вони також міняють враження і впливають на світогляд. Це так. І ще трішки у нас є часу. Я нагадаю нашим глядачам, що в нас є можливість поставити питання до пані Ірини Рабовської. І що, можливо, є питання? Так? Тоді давайте просимо питання, якщо в нас ще потім залишиться час. Ми точно ще дещо з моїх питань згадаємо. Так. Да, добрий день. Є питання від наших глядачів. Перше питання: чи є переклади ваших книг на інші мови? Ні, нема, на жаль. І друге, але будуть. Я сподіваюся. Дякую. І ще питання: чи ви вже думали над книгою і її темою після перемоги? Чи вже, можливо, якісь ідеї виникали, яку б книгу могли написати? Власне, в мене є ідея книги. Я хочу написати про переселенців, особливо про досвід взагалі переселенців із 14-го року, про двічі переселенців. Я маю багато дуже історій про людей, які приїжджали з одного місця і десь купували собі інше житло, або просто знімали його, типу, як в Бучі, в Ірпіні, і що потім сталося. Тому мені дуже хотілося б написати про це, але не фантастичну книгу. Тобто я хотіла написати
власне, ну, з реальними, в реальному світі, скажімо так. От, я зараз працюю над фантастичною трилогією, це епічне фентезі. От перша книга, як я вже казала, вона виходить за тиждень у видавництві ВАТ. Трилогія називається «Замок із кришталю». І він так само ґрунтується на європейській історії, тільки цього разу не 19, не під 19 століття, а історії, яка відбувалася в 14 столітті. Я дуже люблю ще період столітньої війни. От, і тому теж можна сказати, що він дотичний до історії. От, тому поки що я працюю над цими книжками, а що буде далі, подивимось. Чудово, і взагалі дякуємо за питання про те, що ми будемо робити після війни. Це приємно помислити, так, що ми будемо робити, от як святкувати перемогу, як будемо працювати після перемоги. Це надихає, напевно. А давайте трішки, можливо, про от ту нову книгу, так, яка, ви кажете, тільки виходить, так? Через тиждень. Через 28-го тобто має вийти. Тобто презентації ще не було? Ні. Ага, о, чудово. То у нас просто ексклюзивно тоді буде так. Розмова з вами. А розкажіть, будь ласка, про назву і взагалі, наскільки столітня війна, я бачу у ваших дописах на Фейсбуці, що ви кажете, що в Україні вона не тема не зовсім популярна. От наскільки ви хочете вплинути на свідомість українця цією книгою, на свідомість читача? Ну, власне, я не хочу вплинути в тому плані, щоб вони всі почали цікавитися столітньою війною, хоча це неуникненно, особливо якщо вам подобається лицарська епоха, розквіт особливо лицарської там високе середньовіччя, так скажімо, там. Я просто хотіла сказати, що це не те, щоб зовсім так, тому що у нас є точно одна письменниця, яка пише романи саме про столітню війну та про жінку в цій столітній війні. Це Анастасія Байдаченко, її книжки теж виходили у фоліо, от, і ви можете їх почитати. І це чудові романи, я її читала, мабуть, 4 чи 5 її романів, писала на них навіть рецензії. От, вона мені дуже допомагала з матеріалами для моєї цієї книжки, але це фентезі в вигаданому світі, з вигаданими расами, тобто там є люди, там є люди-птахи, умовно кажучи, крилатий народ, там є люди-змії, умовно кажучи, ну, там, власне, всі інші країни, вони інакше називаються, от, і тому, але їх можна вгадати. Якщо хтось знає добру історію столітньої війни, то там дуже багато, я просто дуже прискіпливо ставилася до історичного матеріалу, і багато з того, що я почерпнула в тих книжках, які я купувала саме зі столітньої війни, це були навіть наукові монографії, які мені доводилося читати англійською, французькою мовою. От, то я дуже вплітала деякі деталі, які, звісно, знавці можуть оцінити, якщо їх впізнають. От, тобто там абсолютно впізнавані битви є, абсолютно впізнавані є облога одна, якщо хтось знає. От, і, власне, на матеріалі мені дуже надихнула свого часу історія, яка сталася в війна за спадкування Британії. Це Британія, це французька, ну зараз це французька провінція, колись вона була герцогством. І от, власне, події, які відбувалися у Британії всередині 14 століття, вони мене дуже надихнули. Я написала про це історичний роман, але він не був виданий. От. І після того я подумала, що це класний матеріал для фентезі, і можна з нього зробити класний фентезі взагалі з сюжетом історичним цілком. Так, ви згадали, що читали монографії. Я хочу сказати нашим глядачам, що в межах цього проєкту «Навколо книги» ми будемо намагатися залучати і авторів монографії, і намагатися їх розговорити якраз на ті теми, які вони опублікували в цих насправді важких для читання текстах, от розговорити їх в якійсь, можливо, більш популярній формі. От, але дійсно, взагалі, процесу такої офлайн-розмови, то, звичайно, дуже заважають сучасні умови війни. Якщо у нас немає більше питань від глядачів, а я нагадую, що глядачі можуть їх поставити, то я хочу запропонувати пані Ірині невеличкий такий бліц опитування. Звичайно, знову ж таки нагадаю, що я не знайомив із ним, хоча попередив, що доведеться, значить, такий пройти етап.
І тут просто короткі відповіді, наскільки, які у вас асоціації виникають і як ви бачите. Ну, от перше питання, продовжіть, будь ласка, фразу. Книга – це? Інший світ. Бачите, як так авторка фентезі одразу дивиться на книгу. Добре. Який у вас перший написаний власний текст? О, Боже. Це було дуже давно, і я написала оповідання, коли мені було 16 років. Це перший закінчений мій власний текст. Оповідання про підліткове кохання. Так, добре. Питання як для людини, яка змушена багато часу проводити з тим задоволенням писання, які снеки вам сприяють при написанні тексту? Насправді я більше там я їм все. Тут я не можу сказати, що щось одне там. Ну, я каву люблю. От коли пишу, я люблю каву з тортиком Наполеон, наприклад. Добре, тому що є дуже багато порад про те, що потрібно робити, як не варто йти до холодильника, чи варто його зачиняти, чи ні в процесі писання, так що зрозуміло. Ну і так як у нас теж розмова про фентезі в тому числі, то тут цікаво, кого ви оберете із переліка: Толкін, Роулінг чи Льюіс? Важко сказати. Ну, мабуть, Роулінг. Хоча я би мала обрати Толкіна, тому що епічне фентезі і все таке, але, мабуть, Роулінг. Зрозуміло, це теж, як на мене, є певне свідчення. Тут, до речі, от така розмова навколо літературної тематики з автором, це теж колись, якщо їх скласти разом, можна робити певні дослідження, так, про впливи, про значення. І, як на мене, для сучасної молоді Роулінг дуже значну роль відіграла. Водночас я більше, напевно, є фанатом Толкіна, і тому для мене, знову ж таки, є певним свідченням. Тобто, якщо людина більше захоплюється Гаррі Поттером, значить, я або спробую її переконати, що Володар Перснів – це чимось важливіше, або, відповідно, буває складно скласти розмову. У нас з вами відбулася доволі, як на мене, цікава розмова. Сподіваюсь, що нас чуло, бачило багато ваших, зокрема, читачів. А якщо вони не встигли, то у них буде можливість вас почути, от, зокрема, у записі, який буде на YouTube від на сторінці Українського кризового медіа-центру. Пані Ірино, якщо ви хочете щось сказати саме вашим глядачам, і слухачам, і читачам, то прошу, зараз є така нагода. Так, я дуже хочу попросити вас підтримувати за змоги українські книговидання, українських видавців, українських письменників. Тому що я знаю, що зараз дуже тяжкі часи, я знаю, що зараз багато людей, які знаходяться не зі власної волі, не в Україні, я знаю, що багато людей зараз не мають коштів, я знаю, що дуже багато людей зараз донатять і є важливіші справи, але за змоги підтримуйте наше книговидання, купуйте книжки українських авторів і українських видавництв, тому що ми працюємо для вас, а ви підтримуєте нас. І так це працює. І я додам, що читайте книжки і читайте фентезі, тому що наш світ якоюсь мірою видається таким інколи складним, що хочеться зазирнути дійсно в якісь потайбіччя. Так, ще одне. У нас є, власне, проєкт на Ютубі, теж ви можете підписатися на наш канал «Фантастичні Токс». Там ми ведемо розмови з про фентезі, там ми спілкуємося з іноземними авторами, особливо авторами бестселерів, які видаються і в Україні в тому числі, і проводимо благодійні інтерв'ю, де ми збираємо гроші на госпітальєрів. Тому приєднуйтеся, там багато цікавого про фантастику. Дякуємо, приєднуємось. Подякуємо пані Ірині. Ми з вами ось майже годину порозмовляли навколо книги, навколо різних жанрів. І хочу сказати нашим глядачам, що нагадати, що ми будемо продовжувати серію от таких розмов навколо книг. І будуть не тільки фентезі, буде і художня література, так, будуть і багато наукових видань.
тих книг, які можна рахувати значущими, або тими, які, можливо, забуті, але їх варто нагадувати в сучасному контексті. Тому читаймо книги, слухаймо про них, будемо цікавитись ними і пам'ятаємо про те, що наші автори книг – це живі, не тільки ті, хто є класиками зі сторінок підручників, це іще й люди, які мають нам що сказати. Отож, дякую за увагу, дякую, пані Ірино.